рамках підготовки до чергового сесійного засідання депутати міської ради розглянули ряд питань, що стосуються місцевого бюджету, розвитку підприємництва, комунальної власності. Так, члени бюджетної комісії заслухали проект рішення про затвердження ринкової вартості єдиного майнового комплексу КП «Готельний комплекс «Сміла». Як ви знаєте, було прийнято рішення про включення цього об'єкту в перелік, потім прийнято рішення про його приватизацію і проведення незалежної оцінки. Управлінням проведена робота, відповідно, є оцінка і просимо затвердити ринкову вартість цього об'єкта, щоб ми вже роботою аукціонної комісії могли формувати стартові орендні плати на всіх аукціонах. Ціна об'єкта 13 мільйонів там без ПДВ. Будівля колишньої залізничної станції «Сміла» вже включена у перелік об'єктів приватизації. Наразі депутати мають проголосувати за другий етап, щоб з цим об'єктом можна було робити наступні кроки для приватизації. Ми повинні його прийняти рішення про приватизацію, що дозволить там використовувати кошти з програм відповідних на реалізацію цих заходів. Оцінка, там земельне питання вирішувати, ну і так далі. Комісійно депутати погодили ще ряд рішень, що стосуються оренди комунального майна. Також проголосували за внесення на сесію міської ради питання додаткового фінансування для функціонування воєнкомату в умовах агресії з боку РФ. Збільшилася структура штатна нашого військомату і збільшилось відповідно об'єм виконаних обов'язків. В зв'язку з чим у них не вистачає тих коштів, які передбачені були і виділялись на фінансування. І тому військовий комісар звернувся з проханням на виділення в цьому році додатково ще 600 тисяч гривень на забезпечення всіх потреб. Внесли зміни у міську програму соціальної політики, щоб мати можливість підтримки внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб. Також депутати розглянули питання про бюджет Смілянської територіальної громади на 2022 рік та заслухали звіт про виконання бюджету за перший квартал поточного року. По власних надходженнях ми виконали на 102,6%, тобто перевиконання 2 мільйона 82,3 тисяч гривень. Ну, основне у нас це перевиконання, бо найбільшу питомогу у нас займає податок з доходів фізичних осіб. Він більше як 64% загального бюджету нашого міста. І перевиконання по ПДФО порівняно в нас надійшло його 54 мільйона 192,1 тисяча гривень. Порівняно в основному у нас збільшилося за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати, за рахунок того, що у нас підвищена заробітна плата, грошове забезпечення для військовослужбовців. Це і в нас є перевиконання по єдиному податку. На жаль, у нас по акцизному податку у нас велике невиконання. Ми не виконали на 1 171,7 мільйона по акциз. Пального надходить 3 тисячі в день, 4 тисячі, 120 гривень. Це таке. Єдиний податок у нас в зв'язку з тим, що було прийнято рішення, збільшена ставка для другої групи, у нас теж перевиконання. І у нас проблема у нас зараз по землі. Залізниця, ми обраховували так, як по даним управління архітектури, що в нас надійде десь менше, ну, в 3 рази менше. Оказується, в нас залізниця перераховує лише 620 тисяч. Тобто ті надходження, які були в минулому році, вони зменшилися в 6 разів. По видатковій частині, видаткова частина була профінансована всіх, по всіх заявках, профінансована в повному обсязі. Заробітна плата, по заробітній платі, по захищених статтях у нас заборгованість відсутня. У нас заборгованість лише по незахищених, по міському бюджету 190 тисяч і по субвенції з державного бюджету, по освітній субвенції 832,6 тисяч. Але це щорічна така заборгованість, бо термін виплати у квітні місяці. І така заборгованість, вона буде до червня місяця, бо так розбило Міністерство освіти планові призначення по освітній субвенції. Перший квартал у нас такий квартал економний, всі кошти економно використовувалися. На 20 квітня заплановано проведення сесії Смілянської міської ради, тож там вже буде прийнято остаточне рішення із усіх питань порядку денного.